Хмельницьке НВК номер 2. Під час уроку до 5-го Г несподівано для школярів заходить делегація медиків. Сьогодні вони вітатимуть з перемогою у творчому конкурсі одного з учнів цього класу. Кого саме, діти не знають до останнього моменту. Білінський Максим. Я покажу малюнок. Отакий малюнок, він переміг. Максим Білінський взяв участь у конкурсі дитячого малюнка до Міжнародного дня лікаря. Що саме зобразити? Підглянув в інтернеті, каже хлопчик. Перемогти не сподівався, хоча старанно працював над роботою. Машини швидкої допомоги і двох лікарів. Вони виконують велику роль в житті. Допомагають людям, щоб вони не хворіли. 5 учнів брали участь у конкурсі, а вийшов один переможець. Ми дуже всі щасливі. Ми сьогодні зробили йому сюрприз навмисно, щоб це так було несподівано для нього. Я дуже щаслива особисто за нього і бажаю йому надалі перемог. Творчий конкурс, під час якого школярі малювали медиків і їхню роботу, у Хмельницькому з ініціативи управління охорони здоров'я відбувся вперше. Його влаштували, щоб популяризувати професію лікаря. Роботи дітей приймали упродовж тижня. Що учасників буде аж так багато, організатори не сподівалися. На конкурс поступило понад 100 малюнків з дітей з різних шкіл, різної техніки виконання, різного бачення. Себе не знайшов, це точно. Але діти малювали, конкурс до Міжнародного дня лікаря, вони малювали лікарів. Дехто навіть підписував, що це мій брат лікар, хтось підписував, що це мій лікар і вказував прізвище, ім'я по батькові. Хтось малював якихось абстрактних лікарів, швидку допомогу, медиків. Тож в управлінні приємно здивувалися і вирішили відзначити найцікавіші роботи. Для цього медики створили спеціальну конкурсну комісію, до якої запросили і професійних художників. Дискутували довго, але знайшли спільну мову щодо переможців. Ми запросили викладачів школи мистецтв. Була дуже така серйозна полеміка. Навіть коли ми проводили огляд саме, ми відбирали малюнки, віддавали назад, кожен висловлював свою думку. От в результаті такого загального спільної роботи ми дійшли до того, що вибрали декілька робіт, які нам сподобалися більш за все. Це навіть не говорить в першу чергу про технічність, про задум, про виконання, про відношення до того малюнку. І взагалі ми були дуже здивовані, що стільки дітей зараз малюють. Окрім Максима Білінського, перемогу у конкурсі зі своїм малюнком виборола учениця 7-го Б класу загальноосвітньої школи номер 20 Настя Гуменна, учениця 4-го класу НВК номер 4 Валерія Майківська, а також восьмикласниця ліцею номер 17 Влада Печаха. Ця дівчинка намалювала хірургів під час операції. Малювала я ручкою і фломастером. Роботу під час операції. Я вважаю, що професія лікаря дуже напружена, дуже важка, тому я намагалася зробити її максимально динамічною. Професія медика, вона щоденна, вона є сьогодні такою, що діти з нею зустрічаються, її добре знають. І, мабуть, кожен, хто стикався з медиком, має свою історію, яка болить, яку можна передати через певні емоції. Якщо такі конкурси будуть, у нас є цілий ряд інших проєктів з медицини, які ми готові запускати, участь дітей буде іще більш активною. Усі 4 переможців отримали подарунки від організаторів конкурсу. Це набори для творчості, аби юні художники і надалі розвивали свій талант. Малюнки медики обіцяють зібрати у велику виставку і презентувати її у міській дитячій лікарні та в амбулаторіях. А конкурс планують зробити щорічним. Вікторія Паламар, Володимир Паламар, Валерій Телеховський. Новини міста.